півтора роки ви отримували попередження? Півтора роки? Да. Ні, я дозвіл закінчився в мене в прошлої осінь. Да. Чого ви його не подовжили мені? Яка причина? Ну, тому не подовжили, тому що ми хочемо тут навести порядок. Який? Який? Парковку зробити. Дивіться, зараз немає ні проєкту, нічого немає. Немає. Ну, то буде парковка для людей. Ну я особисто не можу припаркуватися. Ну дивіться, тут ось люди торгують. За рік став ще більший базар, чим був. Не буде. Почнемо з малого. Ні, ну я це чую вже півтора года, не буде. Ні, так ви ж кажете, що півтора року ми нічого не робимо. Я приходжу, півтора року не робите нічого. Дивіться. У середу ввечері на вулиці Чорновола біля колгоспного ринку працювало чимало спецтехніка комунальних підприємств. Проводився масовий демонтаж тимчасових споруд. Посадовці твердять, ці ТЕСки розміщені на цьому місці без жодних дозвільних документів. У недавній час відбувається процес демонтажу так званих незаконних споруд. Протягом великого часу тут були розташовані всі ларьки, якщо можна це назвати ларьки, да, які тут стояли, по суті, незаконно, без жодного дозвільного документу. Ми, як міська влада, да, хочемо навести на цій території лад, убрати цю стихійну торгівлю, щоб тут порядок, чистота. По даним суб'єктам робота ще почала проводитись десь півтора року тому. Кожному з них було запропоновано знайти собі, обрати місце, де вони законно встановили свої споруди і здійснювали свою підприємницьку діяльність. Крім того, ще до початку військових дій, враховуючи наш порядок, да, демонтажу тимчасових споруд, була прийнята всі пройдені процедури щодо демонтажу тимчасових споруд. Але ми ще дали людям 2-3 місяці для того, щоб вони да, віднайшли місця і перенесли свої тимчасові споруди. Ну, на жаль, жодного рішення ці особи не прийняли, тому ми вимушені приймати такі непопулярні міри, як демонтаж тимчасових споруд. Ну, що в даний час відбувається. Згідно процедури, як це буде відбуватися? Де вони будуть зберігатися? Згідно процедури, визначене місце, де це буде зберігатися. Ми його здвигаємо з місця грузами, приїжджає трактор на це місце, згружає його, стоїть і зберігається. Потім людина, власник, якої це є, да, тимчасової споруди, приїжджає туди і забирає його. Причому вона сплачує комунальним підприємствам, де це зберігається, певну суму коштів за зберігання. Ну, мета цього – навести по вулиці Чорновола лад, щоб тут був порядок, щоб тут була розчищена площа, щоб тут була красота. Знесення тимчасових споруд – це лише частина процесів, які стоять на порядку денному міської влади у Смілі. Як наголошує секретар міськради, потрібен комплексний підхід до наведення ладу і введення всіх процесів у законодавче поле. Зараз почався процес по певним причинам. Понятно, зміни в закон там, про національну оборону і правила благоустрою, і багато інших причин. Є і задачі і президента, і губернатора, наведені порядків у всіх сферах економічної діяльності, легалізації бізнесу, реєстрації підприємців, які зареєстровані, повинні бути і платити податки і так далі. Да, час не простий зараз, але держава дає багато пільг на військовий час. От. Тим не менше, ми повинні бути всі, хто займається діяльністю, повинні бути офіційно зареєстровані і повинні бути стосунки, скажімо так, законні міської влади. Тут людина каже, що він зареєстрований. Да. Тут, дивіться, демонтаж зараз відбувається тих тимчасових споруд, які вже закінчилися, всі дозвола. І ми не будемо давати оцінку, як вони отримані, ці дозвола, правильно, неправильно, там, законно, незаконно. Ну, це історія. От. Люди схиляються на те, що да, ми вже 10 років тут стоїмо. Але це не значить, що це порядок. От навіть подивитися на ці споруди, ну, я теж не великий естет, але вони далекі від ідеалу якихось архітектурних форм і таке інше. От. Це один момент. Другий момент, що це всі споруди стоять в червоних лініях, що порушує правила всі діючі містобудівні лінії. В генеральному плані також ці червоні лінії відмічені, ніяких будівель тут не передбачено. Також Юрій Іварович розповів один із варіантів, як планують благоустроїти частину вулиці Чорновола попід ринком. Ще одна ініціатива поступила від власників будівель, які за нашою спиною знаходяться. Там райпо, там, ну і приватні власники, всі, які мають аж до господарочки, приватну власність на ці будівлі. Вони надали пропозицію зробити однорідний фасад цих будівель в одному стилі, починаючи від цього входу в ринок і аж до кінця господарочки. От, це при, ну, люди запропонували навести порядок, зробити невеличкі добудови вперед і цим самим зробити фасад сучасний, цікавий, в основному зі скла. Потім вони пропонують також навести порядок перед кожною своєю будівлею, влаштувати тротуари з плитки,
паркомісця для парковки автомобілів. Тобто, ну, позитивна така, скажімо... Це буде за їх кошти? Це за їх кошти, понятно, це не за кошти міського бюджету. От. Понятно, слухи маса різних ходить, що там ми приймаємо ці кіоски, тому що хочемо щось поставити своє. Ну, повірте, тут не буде ні моїх кіосків, ні міського голови, ніяких кума, свата, брата. Просто навіть з точки зору хазяйської естетичної, подивитися на це, що відбувається на Чорновола вулиці, це, ну, є непорядок. Припаркуватися практично не мати. Тут стихійна торгівля вся вийшла фактично на цю вулицю. У нас є звернення від працівників ринку і від підприємців, які на ринку мають торгові точки. Більше сотні таких звернень. Вони всі торгують, платять якісь там патенти, збори, передбачення і таке інше. Але людські потоки вийшли от напередок. Ви ж бачите, тут продається на підлозі там і харчові продукти, і багато інших. Тут від творога і до виробів меблів і таке інше. Ну, це не є порядок. У нас ринок цивілізований, він ходить там в п'ятірку, я впевнений, на кращих ринків в Україні. Все пристосовано для різних груп товарів, від продовольчих до промислових і промтоварів. Тобто це боротьба зі стихійною торгівлею? Це боротьба, в контексті стихійної торгівлі, вона починається з ларків, тому що нам закидують, що все-таки вже півтора року влада нічого не робить. От ми починаємо із знесення самовільних, незареєстрованих тимчасових споруд. Далі цепочка потягне за собою вже ліквідація цієї стихійної торгівлі. Тобто всі повинні бути в ринку. Він для цього і зроблений. Дехто із власників цих тимчасових споруд навіть не з'явився під час їх демонтажу. Декілька ж, навпаки, дуже жваво відстоювали своє майно і його право знаходитися саме на цьому місці. Тож без конфліктних ситуацій суперечок, звичайно, не обійшлось. Припис, а ви не там вручали. Потрусити, там буде внутрі, блядь. Ви не вручали припис. Що? Хто припис? Ви відмовились його брати. Ви не вручали. У нас є відеофіксація, ви відмовились брати. Так. Кажіть, що його поламаєте. Та нічого не ламаєте. Не поламаємо. Подивіться, в нього немає каркасу. В нього рами немає, розумієш ти? Підійми, будь рами зараз. Ну, вниз подивіться. Воно такі саме вже зарушені. Один в один. Хоча всі приписи і попереджувальні документи власники незаконних ТЕСів отримували неодноразово та до останнього не вірили, що їх ларки будуть демонтовані. Навпаки, твердять переконані, що їх споруди тут мають право стояти і вони відповідно в них працювати. Місцеве самоврядування взагалі повинно діяти на підставах і у спосіб, визначений законом. Повноваження міської ради визначені в законі про місцеве самоврядування в Україні. Нема повноважень ні в міського голови, ні виконавчого комітету, ні в міської ради демонтувати малі архітектурні форми. Якби міська влада діяла по закону, то вони б мали б звернутися до суду про звільнення земельної ділянки. І тоді на підставі судового рішення державний виконавець здійснює демонтаж, а не міська. Ділянка не відведена цьому підприємству? Тому що тут був паспорт тимчасової прив'язки. Цей кіоск стояв з 2008 року. І він тоді, коли надавався дозвіл, були всі відповідні погоджувальні документи. З архітектури, з ГАІ, з пожарної інспекції. Ну, з усіх санітарна служба, з усіх служб було. Ну, міська влада твердить, що змінились вже ці правила. Міська влада діє не у спосіб, визначений законом, на користь якогось інвестора, який тут захотів побудувати магазин. От і все. І за цього викидають підприємців. Які подальші вони... дії підприємців? Уже... Я так розумію, ви представник підприємців? Я хочу сказати, що сьогодні подали позов до Черкаського адміністративного суду за Сядьвовк і Кап'їнок, вже ось отримані позовні заяви, про те, що розпорядження міського голови і рішення виконавчого комітету про демонтаж є незаконним. Оці всі дії незаконні. Проте представники керівництва міста продовжують наполягати, що діють у законодавчому полі. Адже ці тимчасові споруди, твердять, не лише стоять незаконно, але й виглядають неестетично зовні. А як показав процес демонтажу, то й всередині там не були умови зручні для праці людини. Порядок повинен бути. Я впевнений в тому, що 90% мешканців, як мінімум, скажуть, що на цій вулиці немає порядку. І будуть закидати претензії до влади, що ми нічого не робимо. От. Тому ми намагаємося вести діалог з підприємцями, ми намагаємося їм запропонувати інші місця, де вони можуть законно
там влаштувати свій бізнес і тимчасові споруди. Але ж вони втручаються, я так бачу, і погрожують судовими процесами. Ну, є моменти. Хоча в дискусії ми вже десь от, рухаємося. Я ж цим хлопцям кажу, що ми вже ж не перший день. Попередження вже було 5 разів, і ми вже 1,5 року ведемо цю дискусію. Ну вони не приходили. І я ж їм теж нагадую про те, що ми їм пропонували, приходьте, вибирайте місця в інших, де це можливо, згідно норм по розміщенню тимчасових споруд, ми ж не заперечуємо. Але для цього треба прийти і хоча б почати якусь роботу. Знову ж таки, за 1,5 року ви не зробили ніякого кроку. Ну прийдіть хоча б, да? Давайте пропрацюємо. Ми за те, щоб бізнес процвітав і працював. Але давайте стосунки, все-таки вони повинні бути більш законні. Тож наразі лише прибрано тимчасові споруди, що були перед ринком. Далі влада сміло обіцяє планомірну боротьбу із стихійною торгівлею, яка щоранку розпочинається на цій вулиці.